Увечері серпневого дня 2017 року рятувальникам Львова довелося виїжджати на терміновий виклик. Допомагати треба було не людям, а коню. Бідолашна тварина провалилася у невелику штучну водойму діаметром всього 8 метрів, але глибиною аж 2,5. Вибратися самотужки кінь як не старався, так і не міг. Рятувальна операція тривала до пізньої ночі. Коня обв'язали мотузками і поволі, обережно потягли з ями. Ну так, він повітрюється. Немає. Врешті тварину опустили на тверду землю. Залишилося заспокоїти коня і розв'язати. Операція успішна. Загалом чомусь саме коней доводиться рятувати чи не частіше, ніж людей. Ця історія трапилася у Луганську влітку 2012-го. Кобила провалилася у яму в сараї. Власниця ніяк не могла допомогти тварині. Двоє дужих рятувальників таки витягли коня. Довелося одразу відбігати, щоб перелякана тварина не розтоптала. А в деяких країнах часів СРСР майже нічого не змінилося. У одному з дворів кіт заліз високо на дерево. Замість рятувальників на допомогу прийшов солдат строкової служби. Бажання допомогти є, а от вміння... Це був другий етаж. Проте впертий солдат не здається. Для рубки м'ясо, топор. Дом є у кожного. Надіюсь, не кажу. Молодий чоловік рубає дерево. Воно падає на лінію електропередач. О, він згорів! Переляканого кота кілька разів б'є струмом. Гані. Але у котів, як відомо, 9 життів. Тож тварина таки втекла від свого горе-рятівника. А от мешканці мікрорайону надовго залишилися без освітлення.